Знову всім привіт, це Олексій Кривий. Нам тут пишуть, що папа Гує нікуди не йде. А Дніпро продовжує вигравати. І сподіваюся, ця серія не перерветься на цій кубковій грі. Так. Але щось наша молодь, бачите, захандрила. І Буяльський, і Супряга. Ну що ж, хлопці, у вас був шанс цілих півсезону. Ви показували, на що ви здатні, і врешті-решт ми вас замінили на інших гравців. Так, ви чули цей звук? Це означає, що мій хедсет вже сідає. Я поки що поставлю на підзарядку. Буде в процесі заряджатися. Бачите, склад Зорі не дуже відрізняється від того, що був в минулій грі. Тільки захист, по-моєму, вони поміняли, зробили висновки з попередньої гри. Ну і нам теж, я не думаю, що є сенс когось ще додавати в центрі, якщо... Що Вакулка є, і Кравченко теж може вийти. Хіба що Каркішка поставити, але бачите, він щось здувся, вже 75 став. Хай буде. У нього там настрій все таке. Хоч трохи ризиковано, але думаю, ми якнайшвидше виставимо, замінимо його на Чичікова. Який залишився найсильнішим гравцем в нашій команді. So here we go. The final act in what has been a competition that has entranced us throughout, never short on drama or emotion or talking points. This year's edition certainly does more than hold up to its predecessors. The game in which everybody is keen to play a part. The stands are awash with color, proud renditions of their songs from either end. It really does have all the ingredients of a top rival. Навіть не знаю. Well, this really is a great venue. It adds so much character to every game it stages. Так, показує, що всі готові. Ну, чи чесно, Зоря не найлегший суперник, але це таки фінал. Тож нічого не поробиш. Бачите, стадіон підтримує нас. Щось я не бачу кольорів Зорі. Both teams, Jim, eyeing the ultimate prize here, unerring focus and determination in all of those eyes. Yes, Peter, I've been a winning finalist and I've been a losing finalist and I don't need to tell anyone. Вболівальники вже зарядилися. Will help fans remember you for a long, long time. So I sincerely wish both teams well and hope that all the players can give a good account of themselves and і незабаром, з секунди на секунду, розпочнеться ця вирішальна гра, яка, до речі, може затягнутися. Тож, добре, що нам дали відпочити. Добре, що після гри є час відпочити. As with a lot of finals, caution plays a big part in the opening stages, but an early goal can blow all that away, so I hope that we can create an
каже, що обидві команди будуть грати. Over to the left. Swept in. Ах, не дали пробити Єремчуку. Навчилися. Keeper goes long. Зробили висновки після минулої гри. He's got options out wide. Oh, great defending. That needed doing. Так, ну що ти зупиняєш ото, га? Що сходу не можеш пробити. Пас віддати, точніше. Навіть про пробити не йде мови. Так. Трохи притисли суперника. Але поки що особливо... Виздрі... Хо-хо! Оце так! Нічого собі, Буяльський. Тепер я бачу, як він став другим у списку бомбардирів. Оце так удар, подивіться ж. Я ще таких не забивав. Точно, що гравці під моїм керуванням так ще не забивали. Це точно треба занести в анали, в літописи і усі інші сувої. Чекайте. Ага, ось. Відмотую назад ця кнопка. Ось момент удару. Дивіться, під саму дев'ятку. Голкіпер тільки провів поглядом. Оце так початок. Оце так далі. Аж думали, що вони вже знають, як грати проти нашого нападу, але... У нас... Так. Виявився ще один козир в рукаві. Ну, якось невпевнено Романюк обігрався. Фрикішка не відкривався. Кому це дали? Кого-то? Так. Клуб продовжує дуже активно проводити останні зустрічі. Так. Луні на місці. Не дуже небезпечний був удар, але тим не менш. Hardly anything between the sides, and the score is 1-0. Gets into some space. Within with a header! Це не те було. Трохи за слаба передача вийшла. Я думаю, він далі накине. Ближче туди, до центру штрафного майданчика. And it's got through. He's left his man. Та ну капець, ну. Що за йобаки? Як ви не вибили там м'яч, а? Бутківський
нівелює всю нашу, всі наші досягнення. КПС, дивіться, виграли ж м'яч. Хто там? Сніжко чи хто? Так, ні, це Цуріков. Не добив. То разом зі Сніжком. Bujalski. Out to the left it goes. He slid it through. Та ну що ж таке, вже Яремчук не може пробити, як слід. Played out to the right. He's got away. Ай, задалеко від м'яча був Яремчук. Так непогано виходило. Непогана комбінація, в принципі, виходила. Закінчується перший тайм. Ми переграли, але за володінням, за позиційним, позиційною боротьбою, але рахунок нічийний. Despite this scoreline, converting chances would make a world of difference for them. Знову протупили. Livorno have a free kick. Forward it goes. Так, нема навіть часу рекламувати, кажу, коментувати. Bujalski. This is promising. Drilled in low. Ай. Clearance very necessary. Та ну де ж ви всі? Так, це знову Бояльський був. Дивіться, обидві команди поставили атакувальну тактику. Ай, повільно трохи біжить. Ого, то так би взагалі не було йому ціни. Ось поставимо Болонюка. Так, що тут знову аут лише. Safety in numbers approach to defending here. Yeah, but dropping deep can bring more trouble. Yeah? Well, shots from distance and space in wider positions besides the obvious issue of inviting most of your opposition high up the pitch. Normally around now that the managers think about making changes. Gets it back.
та ну зупинись ти, ну. Капець. Так. Час робити заміни. І от як ми і розраховували. Нас стомилися якраз ті, на кого ми розраховували заміняти. Та куди ти, ювак? Капець! Куди ж ти бив? Ворота тут! Куди ти лупиш? Йо! Капець! Ну це вже може стати нам поперек горла. Бачите, ніяк не можемо відбитися. Так, танчик тут. А куди ж ви зупинилися, йобаки, а? Ось він! Баланюк, так? Є, знову ми на останніх секундах забиваємо. Це досить гома заявка на перемогу. Якогось там засмаглого друга обіймає. Не знаю, хто там у нас, крім Папи Гує, нікого нема. Більше в команді, але схоже, це один з болівальників таких. Такі дотисли. Як не Ремо гол, то Бало гол. Ось як він тут. Не дуже чисто, але таки обіграв. Захисників. Весь захист. Включно з голкіпером. І Шевченко вже не такий. Так, ще трохи є час у нас позахищатися. Вже не такий грізний, як був в першому колі. Коли там супряги різні не могли. Ну все, ось воно, ха-ха. Єремчук тут найперший побіг святкувати, наскільки показують. Ну, всіх стрибок хороший, бачите, навіть тренер, а навіть Маклауденко стрибає найгірше за Єремчука висотою, принаймні. Так, зараз традиційне підкидання тренера. Катання на голкіпері. Лунін такий трохи в шоці. Але залишається серйозним. І ось він, цей красний кубок. Без стрічок. Але тим не менш теж гарний. Чичиков на правах капітана підняв його першим. Так, згадаємо. Зараз, думаю, подивимося моменти. Знаєте що, мабуть, зробимо це окрему серію. Зараз насолодимося моментами. А, Лунін. Знову, можна сказати, провалив. Для нього це провальний рівень.
Там більше ніхто особливо не провалив. Були п'ятірки, але... А, таки Буяльський отримав людину матчу. Гравця матчу, точніше. Ага, Заря, бачите, всі чотирки. Всі багато хто. Крім незмінного Будьківського. Ага, повтору і нема. Ну що ж. Подивимося статистику, значить, трохи. Буде просто коротша серія. Ось наш шлях до верхівки. Також шлях Зорі, яка зупинилася у кроці від вершини. Вони перемогли Маріуполь, потім Динамо. І програли достойному супернику. Ми ледве перемогли і Олімпік, і Шахтар. Нам важко донецькі команди даються. І, в принципі, достойна боротьба була в фіналі. Не скажу, що ми легко виграли. Не так, як з Бетисом. Так, о, до речі, репорт готовий за цей місяць. Ось, будь ласка, Яремчук, 6 голів. Дуже пристойний результат. І там немає Яремчук, по-моєму. Не знаю, чи зарахували, чи ні. Ще зробив одну передачу. Результативно. Ось в минулій грі якраз, як забивав. Ні, не в минулій, в позаминулій. Як там забивав Буяльський. Самі лише перемоги. Дуже пристойний результат. І тренер, і власник, і все керівництво клубу. Дуже задоволені. Бачите, 6 матчів, 6 перемог. 100% результат. Яремчук вище всіх похвал. 8 має. Трохи менше Когута і Вакулки. Так, і ось 6 голів ми забили в останній чверті гри. Більшість так само 6 із кросів. Ну що ж, з приходом Яремчука це стало нашою смертельною зброєю. Що тут ще цікавого? Яремчука 50% реалізації, так як і М'якушка. Кого-то трохи гірше, але... Звісно, реальна статистика лише в Яремчука. Врешті там по одному, по два голи позабивали. Цим потрапили в статистику. Боленюк на рівні з Яремчуком виграв верхові дуелі. Так, до речі, чому нема гола Буяльського в цій статистиці? Це такий гол, що може війти в підбірку найкращих голів сезону. О, до речі, у мене ідея. Наприкінці сезону я зроблю. Ну, зроблю. В принципі, це будуть майже всі збереження. Хоча ні, можна і по відео нарізати. Найкращу підбірку голів сезону. Взагалі в лізі, не обов'язково в нашій команді, тож, мабуть, доведеться різати, редагувати відео. Як вам така ідея? Пишіть в коментарях. Що тут ще цікаво? Паси. Ха, до речі, Яремчук на третьому місці за пасами.
Це цікаво. На першому Романюк. І за точністю, і за кількістю. А ні, отриманий. Це я на отриманий дивлюся. А на передані так само. Тільки очолює Романюк, але Єремчука нема в цьому списку. Одним словом, класний сезон. Ось Сафронов підріс, хоч жодного разу не вийшов на заміну навіть. Треба було його здати в оренду чи що. Чертанова. Це, мабуть, друга ліга, чи то перша ліга московська. Так, вітання з перемогою. Ага, Єремчук таки став гравцем турніру у кубку. 6 наших гравців потрапили до символічної збірної. Ага, це були ігри збірної, тож. Тому така велика перерва була. Це не факт, що вони будуть невтомлені. У нас скільки там, 6 чи 7 гравців у збірні. Так, трохи. А, найбільше нам дали за продані квитки. І скільки нам? А, ну, в принципі, половина від того за перемогу в турнірі. Перемогу в кубку. І чекайте, хто на нас там чекає? Істанбул! Ого! На нужба. Там, по-моєму, в Істанбулі найкращий, так, бомбардир наразі. Єремчук підбирається, але ще трохи далеченько, 3 м'ячі. Треба Єремчуку якнайкраще зіграти і не дати забити віщі. Віща? То він, мабуть, якийсь балканець. Так, всі решта клубів, по-моєму, вилетіли. Погляємо на... Ні, Аталанта ще. Аталанта якраз ЦСКА грає. Манчестер з Олімпіком, це добре. Вони обидві на ходу команди. Та і нам не найслабше дісталося. І ось у нас ще німецька пара. Айнтрахт з Байером. Леверкузенським. Нормально. До чвертьфіналу. Ну, асисти. У нас тут Чичиков з двома, можна не дивитися. Ось тут трохи цікавіше для нас. Так, ось у нас два гравці. Якраз ідуть Притул. На другому і третьому місці вже готові посунути Мисика з його п'єдесталу. Найближчий переслідувач Чичиков, 5 м'ячів і все. Більше ніхто навіть близько немає. З наших, звісно. Я кажу за нашу команду. Так, за передачами. Мисик дуже близький до того, щоб здобути титул найкращого гравця ліги. Незважаючи навіть на те, що він поступиться своїм п'єдесталом, своїм першим місцем, якщо поступиться ще. Бо він зробив майже однаково кількість передач результативних. Якщо він ще дві зробить, я думаю, він точно отримує. У мене вже були такі прецеденти,
коли мій гравець не виграв список бомбардирів, суперечку бомбардирів, але таки здобув титул найкращого гравця. Ну і що там, Буяльському треба піднатиснути. Та й Романюку можна. Так, всі решта вже, я думаю, остаточно відстали від лідера, в яку 11 забитих. Ну і ось. Ха. А чого Єремчук став найкращим гравцем, я не зрозумів. Він жодного м'яча не забив. Що, передачу зробив? Так. Мабуть, він зробив переможну передачу. Ну ж, не пригадаю, як ми забили другий гол. Гаразд, менше з тим. Ось команда турніра. Ну, не очікувано лише Лопрьонок, в принципі. Всі інші очікувано потрапили. І ось титули. Та, Єремчук, бачите. Що ж, на цьому завершимо серію. Це була дуже цікава гра, мені сподобалося, сподіваюся і вам. Сподіваюся, ви продовжуєте вболювати за наших, ставити лайки, не забувати. Ну і поширювати серед своїх друзів, знайомих і просто пересічних людей. Може кому хтось ще так підпишеться, може кому ще сподобається. На цьому прощаюся. Це був Олексій Кролий. Дякую за увагу.